Леся українка. Мама, іде вже зима, снігом травицю укриває. В гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирі на зиму літає? Ненька спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. От де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Чи зосталась пташинка, пташина маленька? Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, чи дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як, не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де водички дістати краплинку, де під снігом добичку шукати. Нащо співає? Чудно. Краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна. Хоч голодна, співа веселенько. Розважає пташине серденько. Жде, що знову прилине весна.